Доброго ранку! Привіт, шановні пані та панове, на першому регіональному триває наш підйом. І сьогодні не можемо ми не вшанувати чудову дату. Дату народження легендарного Федіра Івановича Шаляпіна. Саме сьогодні йому 140 років виповнилося. І саме цю феєричну, як на мене, миттєвість ми хочемо присвятити саме цій події. І саме тому у нас у гостях соліст Луганської обласної філармонії. Так, Руслан Буханцев. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ну, не знаю, співають чи так рано співаки Луганської обласної, солісти Луганської обласної філармонії. Але для програми, таки... для програми «Підйом» співають, шановні друзі. Буде це, дочекайтеся. Але перед цим хотілося б дещо потеревеніти з нашим гостем. Це мої слова. Із нашим гостем про взагалі постать Шаляпіна як таку, тому що багато вас особисто пов'язано із цією постаттю. Чому? Тому що неодноразово ви брали участь у конкурсі, що присвячений цьому легендарному виконавцю, де й, в принципі, за голосовим регістром ви дещо схожі. Часто вас порівнювали з Шаляпіним? Ну, якраз таки от на конкурсі Шаляпіна мені зробили теж комплімент, я взяв там першу премію, що содержання і образ дуже близько похоже на виконання Шаляпіна. Я не знаю, куди вони взяли. Может, просто по голосовым данным, но Шаляпина-то из нашего поколения никто не видел, правильно? Но сделали комплимент за художественное содержание образа в произведениях. А потом вы начали звертати увагу на то, что действительно что-то схоже есть сами? Бывает такое, что я сам себя слушаю, либо на записи, либо... Когда репетирую, бывают такие ноты, которые действительно похожи. Ну, я не стремлюсь к подражанию никогда. У каждого свой голос, у Шаляпіна свой, у меня свой, поэтому... А давайте, чтобы мы разрізняли, что вот є суто шаляпінським у виконанні, ну, не лише вашому, коли ви просто прослуховуєте разом із колегами, готуєте певні виступи у власній філармонії, і, в принципі, коли чуєте... З якими прикметами можна відрізнити? Що для вас? От голос – це шаляпінські нотки. Шаляпінські. Ну, в нотах Шаляпіна заложен глубокий смысл. Не просто ноты звучат, а глубокий смысл произведения и текста, тот, который он несет. Поэтому только это можно. Ну и плюс, естественно, богатейший голос его, который был. Но к нам, к сожалению, дошли очень плохого качества записи. Тогда же не было такой аппаратуры и всего этого. Поэтому мы можем судить только больше о характере, о характере исполнения его и о художественном образе, который он нес голосом. Ведь не зря, когда он приехал в Италию и пел Бориса Годунова, ведь в Италии никто не понимал на русском языке, а он сказал, кто там в углу, и все повернулись. Ну, це так, дійсно така легендарна історія. А от давайте все ж таки поговоримо більше про вашу співочу долю. Зокрема, коли ви зрозуміли, що без сцени і без академічного виконання, ну, ви б не були б вже тим Русланом, про якого ми знаємо? Ну, діло все в тому, що я приїхав... По сути, учиться просто вокалу. Я не думал именно об академическом вокале. Приехал научиться петь. В музыкальное училище поступил. У меня было два педагога, ну, все народные артисты, Вера Андреяненко и Владимир Самарцев, которые привили мне эту любовь именно к оперной музыке, к классическому исполнению. За что я им очень благодарен. Не пожалкували жодного разу? Ні, ні єдиного разу. Ну, ми сьогодні просто говорили про найсумніший день 20-го століття до того, як зустрітися із вами. І от насправді, як ви розцінюєте? Чому? Тому що не просто так прокинув у своїй одній з відповідей на наші запитання наш гість, що, мовляв, ну, ми ж того покоління, яке Шаляпіна не бачили. Відповідним чином, наше покоління дещо сприймає засумно сприймає оперу, засумно сприймає академічний вокал. І відповідним чином у філармонії бувають не усі молоді люди міста Луганська. Все ж таки, що молоде покоління, до якого ми з вами відносимося? Я буваю. Може, так. Оперу. Ні, опера – це не браузер у Вінгасі. Ні, насправді, жарти жартами, от що дає саме
філармонія і відчуття ось цієї академічності молоді. Який рецепт ваш, з вашої точки зору? Ну, ви розумієте, що все не так одразу і не так просто робиться. Так як у нас молоде покоління не бачило, нічого не слышало, це потрібно постепенно приучати, постепенно внимати їм, щоб вони підготовлювати їх, щоб вони були готові до будь-якої музики, не тільки до естрадної, але й до класичної музики. Ну, я должен с вами не согласиться, так как молодежь не бывает на академических концертах. Вы зайдите в зал филармонии, посмотрите, какой возраст зрителей сидит в зале. Вы все поймете. Ні, ну не те, щоб я кажу, що вона не буває. Не уся молодь буває там. Ось на цьому хочете наголосити. Що ти тягнеш ручку? Я просто хочу додати до слів Руслана, що коли останнього разу я була в філармонії... Google Chrome ще. Я знаю. Коли останнього разу була в філармонії, мене здивувало те, що молоді матусі приводять до філармонії дуже багато діточок. І віком від 5 років, і вони сидять, слухають усе, розуміють. Напевно, ну, так, 10-20. Ну, це для здоров'я корисно, шановні друзі. Ну, дійсно, так воно і є, коли класична музика потрапляє до вух. Ну, і рослини ростуть краще, і діти ростуть краще, коли переслуховують класичні композиції. Це доведено, між іншим, науковий факт, а не жарт якийсь там. Ну, от щодо безпосередньо вашої діяльності, як, скажімо так, не просто соліста обласної філармонії, не просто людина, яку можна раз по раз побачити із виступами на концерт, які відвідує і молодь, і юні діти, ну, і юні, юнки, юнаки. А все ж таки до вашої фестивального, вашого минулого і, звичайно ж, майбутнього, які вершини ще не підкорені? Да, совершенству предела нет, это всім известно. До чого готуєтеся? Сейчас готовлюсь очень к серьезному конкурсу, который будет проходить в Саратове на базе оперного театра. Там будут участвовать солисты театров оперных, филармоний и лауреаты международных конкурсов. То есть детей там не будет. И отборочный тур и там жесткий. И по записи, то есть отправляется запись исполнения классического произведения любого. Если отбираться, то потом еще два тура. Первый тур получается с роялем, а второй под оркестр. Фестиваль для дорослих. Для титулованих, можно так сказать. Коли він відбудеться? Коли тримати за вас кулачки? Это будет начало июня. Ну, ще є час, шановні пані та панове, стиснути міцніше кулачки. Ну, і безпосередньо до того, заради чого ми сьогодні Руслана і запросили в студію програми «Підйом». Звичайно ж... Співаємо. Звичайно ж, заспівати у нас у прямому ефірі щось із того, що полишив по собі, по своєму життєвому, творчому шляху легендарний Федір Шаляпін. Прошу, цей майданчик у вашому розпорядженні. Спасибо. Ей, лухне, ей, лухне, еще разик, еще раз, ей, неймовірно. Дякуємо вам щиросердно, що прийшли. Дякуємо за цей неймовірний, несамовитий сідання. Сідаємо, так, сідаємо.
Дякую, це несамовитий позитив. Позитив в плані того, що ми ще раз і вкотре переконалися, що творчість є нетлінною і безсмертною. Нам у цьому допоміг соліст Луганська обласна філармонія Руслан Буханцев. Дякуємо вам. Дякую вам. Ми йдемо далі, шановні пані та панове. Далі на нас чекатиме рубрика, що дозволить вам виховати із звичайної малечі ось таких дужих, кремезних і талановитих чоловіків. До речі, про дівчаток їх це також стосується. Рубрика «Мамина школа» далі продовжить програму «Підйом». А потім повернемося і перейдемо вже безпосередньо до ваших конкурсів, до ваших дописів у конкурсі дописувачів.